Пошел! Кроем! Бусат! Граната! Бійці Дніпропетровської бригади ТРО, що воюють на Запорізькому напрямку, відпрацьовують навички штурмових дій, зокрема, захід в окопи ворога. Втім, замість справжніх патронів використовують пластикові – страйкбольні, розповідає командир механізованої роти на позивний «Тор». Страйкбольний дозволяє максимально реалістично відчути безпосередньо хід бою. Ну, з реальною зброєю ми не можемо відпрацьовувати, закінчується трагічно. Тому саме страйкбольна дуже дає дуже реальну картину бою. Чоловік розповідає, використовують під час навчання і димові шашки. Безпосередньо реальні штурмові дії, коли відбувається артподготовка спочатку, коли йде там працюють тарта, танки, то підпалюють ці БК, горять посадки, горять позиції. Тобто ну, це для досягнення максимальної реалістичності. Ще одна складова навчань – вивчення різних видів гранат та їх використання під час штурмових дій, розповідає ТОР. При штурмових діях, при заходах окопи закидуються гранатами. Тобто, або хлопці, коли заходять, постійно йде така не страйкбольна, а йде такий пінг-понг гранатами. То це, ну, це один із елементів штурмових дій, і він обов'язковий. І використовується як з нашого боку, так і з боку нашого противника. Відпрацьовують військові і навички поводження з різними видами ручних протитанкових гранатометів, каже ТОР. За його словами, бійці постійно їх використовують під час оборони, аби завдати більшого ураження ворогу. Завдання – досягти максимального автоматизму використання зброї. Бо коли ти знаходишся в реальних умовах бою, там зовсім інша атмосфера, зовсім інша психологічний стан. Тому потрібно, щоб всі ці нюанси, які зараз кажуться, вони достатньо прості, вони повинні бути вже зашиті на рівні інстинктів. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.